Я в будиночку сиджу, у віконечко гляжу, якщо хто засне сінину, потягну її в хатину. Кеша кушає дзерно, навірно, вкусне оно. Далі мені капусний ліст, дуже вкусне його гриз. На закуску бурячок і любимий кабачок. Улітки з домика збіжали, навірно, вони не знали, що Міша вкусності несе, щоб набити їм свій живот. А Кеша кушає дзерно, навірно, вкусне оно. Плюша любить загорать і на камні отдихать. Ну а если жарковато, можна і скупаться, кстати. Все мы в домике сидим и гамару все едим. Выходить нам неохота, здесь у нас полно работы. Мы живем совсем не дружно, если вдруг кому-то нужно червячка перехватить, мы друг друга будем бить. Кеша кушает зерно, наверное, вкусное оно.